Вітаю вас, любі та прекрасні українці в Лос-Анджелесі. Я Інна Ковтун, українська етноспівачка. Надсилаю вам величезне вітання з Орегону, з наймасштабнішого фестивалю культур в Сполучених Штатах Америки World Beat Festival, де я мала честь представляти українську культуру. Ласкаво запрошую та з нетерпінням чекаю нашої зустрічі 24 серпня на день народження нашої чарівної неньки. Я з радістю до вас завітаю, з радістю поспіваю, подарую гарний настрій. Будь ласка, приєднуйтеся до скорих зустрічей. Зберемося, роди, в гарну годину. Пісню заспівати, неньку привітати, пісню заспівати, неньку привітати.